Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я дуже хочу поділитися з вами моїми думками та враженнями щодо ароматів нішового бренду з Арабських Еміратів під назвою Orientica, яких в мене насправді дуже багато, тому у сьогоднішньому відео я зроблю загальний огляд їх колекції. І якщо вам цікаво про неї побільше дізнатися, обов'язково продовжуйте перегляд і не забудьте залишити величезну вподобайку під цим відео, яка допоможе його просуванню, а також підпишіться на мій канал, щоб допомогти його розвитку. Ну і на цьому давайте розпочинати. У цього бренду дуже багато різних колекцій, а розпочати я хочу саме з цієї Le Motif. До речі, подивіться, яка це чудова презентація. Вона може навіть потягатися стеренці, бо якість висока і аромати чарівні. Ось, наприклад, цей Wild Neroli, а вже ж про Neroli такі свіжі, цитрусовими нотами на старті. Тут у нас є соковитий бергамот, він так і нагадує літо в Італії. Також тут є лимон і буквально трішки лимонного соку. Він не занадто кислий, цим він мені подобається, а петігрень додає чогось зеленого, літнього, але ні в коєму разі не яркого. Neroli тут в центрі, вони підтримані апельсиновим цвітом і дуже чистий мускус в базі. Тому цей аромат Neroli дуже гарно пасує саме на таку літню, весняну погоду, коли вже жарко і ви хочете освіжаючий аромат. Ну а другий аромат Imperial Gold, він дуже гарно збалансований, таким чином важко насправді виявити тут якісь домінуючі ноти. Тут є цитрусовий акорд, жасміновий чай з листом фіалки і така сіра амбра з древесним мускусом в базі. Тому аромат дуже гарно збалансований, він свіжий, класичний і підійде саме тим, хто шукає парфюмерне я, але хоче аромата, в якому дуже важко виділити конкретні ноти. Обидва аромати гарно носяться, вони, я думаю, більш освіжаючі, тому саме їх приємно носити, коли жарко, навесні та літку. На цьому ми можемо рухатися далі до ще однієї дуже гарної колекції Royal. Така дуже високоякісна і королевська колекція. І ось цей аромат Royal Amber насправді дуже гарно усім заходить, бо він про амбру, древесину і такі фруктові нотки, чим дуже нагадує мені особисто аромат Erba Pura від Xir Jofa. Він мені не дуже подобається, бо він занадто мускусний і така амбра там дуже сучасна і занадто гаряча. Для мене він звучить дуже важкувато. Цей аромат більш приємний і його не так важко носити в повсякденному житті. Я думаю, він багатьом може сподобатися, особливо якщо вам справді зайшов Erba Pura і ви знаєте його характер, то цей аромат вам теж може сподобатися. Але мені особисто дуже подобається Velvet Gold, теж у чарівному, прекрасному флаконі, бо він насправді пудровий і карамельний. Тут є гарний гурманський акорд, він припудрений різними ванільними, фіалковими нотами. Тут є дуже така солодка, насичена троянда і навіть анімалістичні нюанси, які роблять його більш грайливим, більш чуттєвим. Тому цей аромат підійде гарно тим, хто любить анімалістично, солодко, свіжо, пряні аромати. Я знаю, це дуже така охоплююча характеризація цього парфуму, але він насправді дуже об'ємний і комплексний. Тут багато різних нюансів і він гарно розкривається на шкірі, змінюється протягом дня. Це мені теж подобається, бо він не лінійний і мені цікаво за ним спостерігати і відчувати його на собі. Але мій улюбленець з цієї колекції – це точно Oud Saffron. Слухайте, це один з найкращих солодких удів, які я коли-небудь слухала. Аромат насправді для мене не про сафран. Для мене він про ваніль з удом на першому плані. Тут є дуже такі, знаєте,
орієнтальні нюанси, він солодкий, він дуже манливий. Коли його носиш, неймовірний шлейф, тому усі питаються, а що це за аромат, бо ваніль, а вже ж вона притягує увагу, вона тут солодка, вона тут начебто така... як цукерка, але уд додає більш люкс відчуття і створює орієнтальний настрій, бо це вже ж нота, яка була дуже популярна саме в орієнтальній парфюмерії. Але якщо ви полюбляєте щось більш таке, знаєте, сучасне, що усім подобається, ви хочете бути в тренді, і, наприклад, Baccara Rouge є один з ваших фаворитів, то у них є аромат Amber Rouge, до речі, в шикарному червоному флаконі. Вже ж це не один з моїх фаворитів, бо мені і Baccara Rouge не дуже подобається, але вони дуже схожі. Тут є теж ось такий не флоральний, не індольний, а більш кришталевий, чистий, може навіть стерильний жасмін. Він тут з шафраном, це йому додає більш різкості, більш може навіть чогось пряного, гостроватого. Тому не один з моїх фаворитів, просто хотіла сказати, що для тих, кому подобається Baccara Rouge, він може теж приглянутися. Останній парфум цієї колекції – це Royal Blue, і він більш... чоловічий для мене, тут є багато лаванди, зеленого яблуку, різних насправді спецій, і кардамом, і чорний перець. Мені подобається акорд ванілі тут, бо вона насправді дуже така соковита, зелена, не солодка, наприклад, як в ароматі Oud Saffron, але цей аромат більш чоловічий, тому я вам його і порекомендую саме для чоловіків. Але насправді всі аромати цього бренду унісекс. І вже говорячи про цей аромат, треба згадати про нову колекцію, насправді, яка мене надихнула на зйомку цього відео. Я знаю, що аромати цього бренду в Україні, напевно, не дуже популярні, мало хто про них взагалі знає, і тим цікавіше, я подумала, вам було би про них дізнатися. Але ось цей аромат Royal Blue дуже мені нагадує їх новинку з ексклюзивної удової колекції. Не знаю, чому вони назвали її Exclusive Oud, бо якщо ви вже ноту якусь виділяєте і навіть згадуєте в назві усієї колекції, то я думаю, саме про цю ноту кожен аромат і повинен бути. Але це якраз не той випадок. Цей аромат Blue, він дуже схожий на попередній. Тут більше ванілі, вона теж свіжа, а мені подобається неймовірно, бо нагадує мою кохану композицію Ані від Нішани. Це моя улюбленіша ванілька, вона така свіжа, з цим кардамомом. Я її обожнюю, і в них є схожість, хоча аромат від Орієнтіки, в ньому більш, знаєте, чогось такого диф'юзного, я не знаю, як це сказати. Він об'ємний, він гарно дуже розкривається на шкірі, він дуже повсякденний, з ним приємно в будь-якій ситуації, але ні, це все одно мій фаворит. Ну добре, давайте вже поговоримо про цю колекцію. Наприклад, аромат Classic, він схожий на Ербу Пуру, але менш з тим він, знову ж таки, не такий нав'язливий. Тут є ось це відчуття, не начебто ви прийняли душ і нанесли на себе дуже фруктовий гель для душу, використовували щось там з динею, ананасом, таким, знаєте, вибухово літнім, тому і настрій він такий створює, гарно носиться, мені завжди приносить багато компліментів, праці, наприклад, бо аромат не важкий. Знову ж таки повторюся, з ним легко, він тримається гарно, його помітно, але він нікого не бере за горло. Ось, на цьому ще один аромат, з яким може бути дуже комфортно, особливо влітку, після душу, зранку нанести аромат Emerald. Він дуже зелений, тут є імбир, він створює більш, знаєте, таку...
енергійне відчуття, носячи його, хочеться піти або займатися спортом, зробити зарядочку. І взагалі він такий класичний, більш чоловічий, і з ним не промахнешся. Але аромат, який насправді називається спорт, але для мене це взагалі не про спорт, це ось цей червоний флакон. Слухайте, він настільки набирає обертів на шкірі, він розкривається, він зростає, і він дуже такий, знаєте, солодко-пудровий, багато тут спецій, є дубовий мох, трішечки шафрану, ось такий незрозумілий жасмін, щось від бакарару, щось від парфум з демарлі. Аромат більш для чоловіків, якщо ви йдете до клубу, або йдете на побачення, або йдете в люди, і ви хочете такий потужний аромат, це про нього, але точно не носити його на спорті, бо він просто усіх задушить. Ну і на цьому давайте перейдемо до наступної колекції. Вона називається De Orientica, складається з 4 гарнющих парфумів. До речі, ви вже зауважили неймовірну презентацію цих ароматів. Ще раз хочу вам показати, наприклад, ось ці аромати. Їх взагалі можна використовувати як декорацію десь вдома. Ну і давайте поговоримо саме про Melody De Orientica в дуже гарному флаконі. Він такий запальний, дуже літній, і аромат неймовірно приємний. Слухайте, він мені, коли я його перший раз затестила, нагадав мій улюбленець від Кіліана під назвою Love Don't Be Shy. Мені здається, це через акорд пастели, який все більш помітно протягом дня, але коли ви його наносите, тут є дуже характерна зелена нотка петігрейна. Вона, знаєте, з таким трішечки гіркуватим цитрусовим присмаком. Також тут є неролі, червоні фрукти, а потім апельсиновий цвіт, жасмін, кардамом, кориця, троянда. І саме у базі вже та пастела з ваніллю, мускусом та навіть нотою праліне. І коли ви порівнюєте, наприклад, ноти в Love Don't Be Shy і в цьому ароматі, вони не дуже схожі, окрім того апельсинового цвіту, пастели, ванілі, може. Це все, ну, неролі ще там присутні. Ці аромати в жодному разі не можуть бути названі дуплікатами одне одного, або вони, в них є досить багато розбіжностей, але цей аромат квітучий. В ньому є багато різних нюансів. І зелень, і буйство квітів. І ось та така дуже приємна, знаєте, не ліпка, а така, не їстівна, а саме парфумерна солодкість, знаєте, така гурманіка витончена. Тому аромат бомба, напевно, мій улюблений з цієї колекції, хоча тут є ще червоний флакон, а червоний – це мій улюблений колір, і аромат Rose De Orientica дуже-дуже гарний. Чому? Ну, так це тому, що він саме про троянду, непросту, таку, знаєте, більш орієнтальну, з мускусом, з цукром, з сірою амброю, яка мені нагадує монталь чомусь. Тут є такий, знаєте, дуже, я б сказала, шикарний шлейф у цього аромату. Він стає менш трояндовим, і це взагалі не про свіжу квіточку троянди у вас в садку, а про більш таку насичену, з натяком на орієнтальність троянду, яка уся в амбрі, яка уся дуже така, знаєте, велика, червона і потужна. Але аромат з цієї колекції, в якому, знову ж таки, важко виділити ноти, наприклад, він навіть трішечки схожий на Le Motif Imperial Gold, пам'ятаєте, я сказала, що тут теж важко виділити ноти, це Fleur De Orientica. І Fleur De Orientica – це аромат з білим персиком, з фруктовим чаєм. Тут є водяні квіти, мускус, танжерин, троянда, але вона біла, і білий персик. Воно все таке біле, фруктове, дуже пастельне, дуже таке ніжне-ніжне. Ось, тому цей аромат, я думаю, може сподобатися саме тим людям, які не люблять, коли в їх парфумах дуже відчутні певні ноти. Вам хочеться просто бути в якомусь настрої. Сьогодні я хочу носити такий освіжаючий фруктовий аромат, але я не хочу виділяти там персик або ананас, або саме манго. Ось, саме для цього, мені здається, і створений такий парфум. Він
більш класичний. А ще один аромат Cuir de Orientica, він про шкіру, так що в них є і такі більш, знаєте, темні аромати, їх не так багато, але вони є. І цей мені подобається перцем. На старті ви його наносите, там є мандарин і перець. І воно таке, знаєте, не солодке, але гурманське в плані того, що дуже соковите. Є фіалка з ірисом, які додають більш пудрового відчуття, цієї гарної текстури до шкіряного аромату. Він більш сухий, тут є кедр. Ця древесина все більше і більше відчувається, як коли він розкривається на шкірі, тому такий аромат може більш чоловічий, але все ж таки, я б сказала, унісекс, дуже гарно носити увечері або взимку. Ну а своїх улюбленців з колекції Arte Bellissimo я притримала до кінця цього відео, бо, по-перше, ці флакони, вони такі гарні, вони дуже-дуже красиві, і ці аромати божественні. Ну дивіться, є аромат Romantic, і він про, знаєте, таку фруктову, дуже вибухову, трішечки кислувату троянду. Тут є грейпфрут. Якщо ви люблите грейпфрут, ви хочете парфум, в якому його буде багато, але він не буде чисто фруктовий, я вам його раджу. Чому? Тут є цей грейпфрут, і він створює вже таке відчуття, знаєте, коли ви тільки почали їсти грейпфрут, він і різкуватий, гіркуватий, кислуватий, а потім, коли вже ви половину з'їли, вам подобається і ви хочете ще. Ось, це відчуття цього парфуму. А тут є мускатний горіх, його я не дуже відчуваю. Цвіт персика більше, а потім троянда, рожева півонія, фіалка. Він флоральний, він рожевий, він такий насичений, спілий, я б його так назвала. І мускус в базі дуже характерний, з ветивером гарно його відтіняється нос, тому що він не просто якийсь банальний мускусний пудровий аромат, а є в ньому така більш глибока база, хоча аромат вже ж може здатися більш жіночним, і в ньому точно є схожість з Делліною. Якщо він вам подобається, то і цей аромат вам сподобається. Ну, а моє кохання – це екзотик. По-перше, цей флакон неймовірно чарівний. По-друге, цей аромат про кремову, про тропічну, про лактонну ваніль. Я обожнюю лактонні ноти. Все, що з молоком, в їжі ні, не дуже, а ось в парфумах так-так-так. І мені подобається саме текстура цього аромату. Це ще таке, знаєте, кремове, сливкове, молочне. А ваніль тут, вона така парфумерна, вона начебто їстівна, але це не про цукерки, це не про випічку, це якась неймовірна ваніль, літня, може через кокосові нюанси тут. Тому мій фаворит номер один, дуже усім рекомендую саме його. Як і усі аромати, я думаю, варті вашої уваги, особливо якщо ви полюбляєте нішову парфумерію з дуже цікавими ароматами та гарною презентацією вам точно до цього бренду. Напишіть, будь ласка, про який парфум вам було найцікавіше дізнатися і може ви хочете його придбати. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково пишіть. Ну і я сподіваюся, вам було корисне це відео. Якщо воно вам сподобалося, будь ласочка, не забудьте поставити величезну вподобайку під цим відео, це важливо. А також залиште комент, скажіть привіт, давайте спілкуватися, мені дуже важливий зворотній зв'язок з вами. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в соціальних мережах, користуйтеся моїми знижками. Уся корисна інформація в описі під цим відео. І слава Україні! Па-па!